Прийняттю на військову службу за контрактом підлягають особи, які пройшли професійно психологічний відбір та відповідають вимогам, тобто освітній рівень, стан здоров'я, фізичний розвиток. Освітній рівень мається на увазі, це повна середня освіта, середня спеціальна, середня технічна, вища, відповідно, неповна вища освіта. Що стосується освітнього рівня. За станом здоров'я, звісно, що вони повинні бути придатні і не мати хвороб, тобто відповідати, бути здоровими. Фізично розвинуті, це вже мається на увазі при виконанні в подальшому своїх обов'язків, щоб могли виконати ці всі нормативи, яка буде фізична нагрузка на них покладатися. По віковому цензу на військову службу за контрактом приймаються особи віком від 18 до 40 років, які відповідають цим вимогам, які я зазначив, незалежно від статі. Тобто і чоловічої, і жіночої статі на відповідні посади, які передбачають комплектування ними. У строковика визначена заробітна плата 157 гривень, а для військовослужбовця контрактної служби на даний момент у військових частинах, які дислокуються у нас на Закарпатській області, це станом на 1 травня було від 1600 до 2100 гривень за місяць. Але з 1 червня поквартально почали піднімати для них заробітну плату по 20% надбавки до цієї суми, яку я назвав, щоквартально. Тобто станом на 1 червня це було 1900 гривень 2400, на жовтень місяць 2014 року, тобто через рік, оцей період підйому по 20%, повинна у військових частинах, які дислокуються в Закарпатті, в принципі, і по території України, становити порядка 3,5 тисячі гривень на місяць. Перший контракт для осіб, які приймаються на посади рядового складу солдатського, він становить 3 роки. Для осіб сержантського старшинського складу становить 5 років. У разі тому, якщо кандидат на військову службу за контрактом, якщо уклав перший контракт, прослужив і вирішив його продовжити, йому надається таке право, як здобути вищу освіту цивільну у будь-якому вузі України, якщо цей вуз підпадає під перелік вузів, які надають спеціальності, які споріднені з військовими, безкоштовно. Тобто він може поступати на заочну, і для нього держава оплачує це навчання. Який взагалі соціальний пакет, так званий, якщо його назвати так одним словом, для військовослужбовців військової служби за контрактом? Військовослужбовці військової служби за контрактом користуються як на рівні з офіцерами, вони мають відпустку, починаючи з 30 діб за рік прослужений. Тобто, якщо на підприємствах надається 24 робочі дні відпустки за рік, то для військовослужбовця першого контракту, як і для офіцера, який вже закінчив вищий навчальний заклад, прослужив, він має право першу відпустку мати 30 діб. І в подальшому, в залежності від вислуги років, 35, 40, 45, в залежності від того, скільки, яка вислуга років. Після 10 вже 35 діб надається. Плюс, він, коли йде у відпустку, йому виплачується матеріальна допомога на оздоровлення. Це фактично становить ще одне грошове забезпечення, ще одна заробітна плата. Крім того, на протязі року він може звертатися рапортом до свого безпосереднього начальника, до командира, щодо виплати йому матеріальної допомоги для вирішення соціальних побутових умов. Це, скажімо, ще одна заробітна плата. Тобто військовослужбовець за контрактом має не 12 заробітних плат на протязі року, а має їх 14. Крім того, він користується додатковим відпустком, якщо навчається під час служби, якщо його викликають на сесію так званого заочника, він має право на цю відпустку з оплатою. Не безоплатно, а іменно з оплатою. Крім того, раз у році під час відпустки він може оздоровлюватися у лікувально-санаторних закладах Міністерства оборони в усіх регіонах України, де відповідності за станом здоров'я йому це рекомендується. Це право поширюється і на членів його сім'ї, якщо він вже сімейний мається на увазі. Крім того, військовослужбовці за контрактом, ця програма працює, вона розвивається, мають право на забезпечення спочатку службовим житлом, а в подальшому, в залежності від вислуги років, вони можуть отримати від Міністерства оборони власне житло.